Миколаєві на узбережжі відбулась толока. 6 програшів підряд муніципальний футбольний клуб Миколаїв програв матч чемпіонату України з футболу. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. На вихідних миколаївців запросили на толоку. Прибирання відбулось біля новозбудованого дерев'яного пірсу поблизу понтонного мосту. Зараз територія біля дерев'яного пірсу виглядає так. Политі линові пакети, стаканчики з-під кави та скошений очерет. Тому і запросили миколаївців прибрати цю територію. Оголошення «Прибрати прилегли до пірса території» розмістив у Фейсбуці журналіст Олег Дорожгардій. Я просто інформаційна підтримка цього заходу. Ось. І в деякій мірі фізична. Сподівались, напевно, хлопці, що більше буде людей. Але все зрозуміло. Суботній ранок, людям, напевно, важко піднятись. Сподіваюсь, їм буде приємно відпочивати в новому місці, вже прибраному. Прийшли прибирати автори проєкту цієї зони відпочинку, підрядники, працівники департаменту ЖКГ та їхні родини. Сьогодні тут встановили урну для сміття, повантажили очерет, зібрали сміття у пакети. Як запевнили в управлінні екології, за об'єктом доглядатимуть. Цей проєкт мені дорогий, близький і по духу, і до серця. Чому? Тому що я за нього віддав свій голос. І був дуже радий, що реалізацію цього проєкту було віддано управлінню екології департаменту ЖКГ. Ця зона відпочинку перемогла у громадському бюджеті на 2017-2018 роки серед малих проєктів на реалізацію 199 тисяч гривень. За ці кошти розробили проєкт та збудували сам пірс. Цей проєкт передбачає тільки влаштування пірсу, це і очищення території. Я сподіваюся, що управління екології, це розпорядник коштів, який виконував роботи над цим проєктом, вони і будуть доглядати. Ну і ми також будемо слідкувати, тому що це наша робота, і ми хочемо, щоб вона виглядала добре. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У неділю, 4 листопада, муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» із рахунком 1-2 програв київській «Оболоні» у матчі чемпіонату України з футболу у першій лізі. У миколаївської команди це вже 6-й програш підряд. Після гри головний тренер МФК «Миколаїв» Руслан Забранський зазначив, що команда додала швидкості, більше контролювала м'яч, але реалізувати гольові моменти так і не змогли. В обороні грали впевнено, але забити голи було нікому. За словами Руслана Забранського, найближчим часом футбольний клуб буде шукати форварда. І на цьому я з вами прощаюся. А у ранковій студії на вас чекає наша ранкова команда. Не перемикайтесь.